При під'їзді видно, що на тому березі річки працює ескаватор. Однак, побачивши наше авто, різко від'їздить і зникає. Водники кажуть, що наздогнати його неможливо, адже до найближчого мосту більше 10 кілометрів. Пан Василь, місцевий мешканець, каже, що гравій з річки беруть постійно. Однак біда схована ще й далеко в горах. Карпати нарубати, перше, що називається авто. Я пам'ятаю, я тут виріс. Мені, слава Богу, вже 9-й десяток йде. Вода спала, дуже, ну, третя частина може є того. Коломиянка Валентина згадує, як колись з дітьми та друзями практично щотижня була біля річки. Тепер тут і брудно, і мілко. Хоча добре, що хоч риба є. На пруті виросли мої діти. Тут виросло багато поколінь дітей здоровими, активними. І дуже важливо, щоб ця річка залишалась чистою, широкою, повноводною. Сміття біля ріки в порівнянні з минулим роком поменшало. А от новою проблемою стало спалювання трави. Працівники водного господарства намагаються запобігати цьому. Вони зрізують корчі, щоб не загорілися. А працювати і справді немає на чому. Парк автівок та тракторів старий і вже давно не обновлювався, а Коломийське управління обслуговує 6 районів. Робота наша заключається в дотриманні, щоб працювали всі захисні гідротехнічні споруди. Звичайно, хотілося, щоб держава більше приділяла уваги цій проблемі, адже у нас дамп на балансі це 81 кілометр. Хотів показати, щоб ми дотримувалися цієї екології, щоб ми бережно ставились до водних ресурсів, зберігали їх. Молоде покоління про проблеми води розповіло на тематичній виставці. Її організували коломийські водники. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї».